Це інфекційне відділення під Волочиської райлікарні. Старша медсестра відділення Юлія Сорокіна каже, зараз тут лікують 9 пацієнтів з COVID-19. Практично в нас в відділі знаходяться всі хворі на кисневій масці. Що буде з цими хворими? Буде холодно. Це дуже погано для хворих, тому що самі розумієте, що хвороба важка. Якщо відключити опалення, люди будуть мерзли у відділеннях і це просто неприпустимо. Загалом в цій лікарні є 49 хворих, каже заступник головного лікаря Степан Данилишин. З них 19 хворих на ковід і решта хворі, які лікуються в других профільних відділеннях. У нас є двоє важких хворих на ковід, вони знаходяться на лікуванні в ВАІД, відділення інтенсивної терапії. Головна бухгалтерка лікарні Надія Вербіцька розповідає, боргують за тепло понад 824 тисячі гривень від березня. Зараз заклад на балансі під Волочиської районної ради. Ця установа й платила за комунальні послуги. Коли райрада припинила платити за тепло, звернулися до об'єднаних територіальних громад під Волочиського району. Кожного року ми пишемо на громади, розраховуємо, скільки громада має населення. Наприклад, коли було 4 громади, в нас було Скалацька громада, Підволочиська, Скорицька і Новосійська. А ми, оскільки ми центральна районна лікарня, ми обслуговуємо все населення району. Саму більшу частку має в нас Підволочиська ОТГ, до 60% населення обслуговуємо Підволочиської ОТГ. 20% Скоряківської ОТГ, 20% Новосільської. Після виборів ці дві громади об'єдналися, стала тільки Новосільська, об'єдналася і стала Скоряківська. Вони нам відказують тим, що сплата ПДФО йде на Підволочиську ОТГ. І кошти нам не виділяють. А ця котельня, якою опалюють лікарню? Котельню орендує підприємець Олександр Бондаренко. Чоловік зараз на самоізоляції, тому ситуацію прокоментував телефоном. Каже, лікарня має оплатити борг до нового року. Ще пару днів і не буде чим палити вже. Бо то треба закупляти сировину і проблеми. Як не буде чим палити, будемо відключати. Ми їм листи понаписували. Якщо не буде проплати, то прийдеться відключати, бо не буде чим палити. Бо як мільйон вже висяє грошей багато винним людям. Бо набирав на борги і борги теж треба віддавати. Керуючись справами виконавчого апарату під Волочиської райради Микола Рубльовський розповідає, не можуть оплатити заборгованість, бо в бюджеті району не вистачає коштів. Із 2015 року під Волочиському районі було утворено 4 об'єднані територіальні громади. Не ввійшло до складу об'єднаних територіальних громад одна Токійська сільська рада, яка була основним наповнювачем району бюджету. В районному бюджеті не було достатніх коштів на протязі року, аби погасити наявну заборгованість, яка виникла в лікарні. Підволочиську райраду ліквідовують через 2 місяці. Тоді лікарня може перейти на баланс Тернопільської районної ради, каже голова цієї ради Віктор Козорог. За його словами, коштів, щоб утримувати лікарню, в бюджеті району теж немає. Ми плануємо спілкуватися, вести діалог з громадами, які знаходяться на території колишнього Підволочиського району, і спільно приймати важливі рішення стосовно забезпечення, тому що на сьогоднішній день лікарня в нас на передовій. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.